Всім привіт! Мене звуть Іван, і ви на каналі Fission Lab, у якому головна тематика – це воблери з деревини чи інших матеріалів. Було чимало зроблених воблерів – великі, малі, різної форми, фарби, лаки, епоксидки тощо. Одним словом, досвід у цій справі у мене вже є, та й зазвичай не без ваших підказок. Дякую! Тож, хочу додати ще одну рубрику на каналі. Це силіконові приманки. Досвід з виготовленням їх нуль, так як і рибалити на них. Намалюю тестовий шаблон від руки і чекатиму на ваші пропозиції в коментарях. А як хтось має якийсь досвід у цій справі, поділіться, із задоволенням прочитаю і спробую вже на практиці. Що на рахунок матеріалів до виробництва силіконових приманок, то я вже багато чого придбав. Залишилося дістати мікрохвильову піч і термопосуду. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайк, а з вами був Іван, до зустрічі в наступному відео. Бувай!